План кібербезпеки він поступово розвивається. На жаль, в нас поняття кібербезпеки взагалі вперше в Україні почалось використовуватись у 2017 році далекому, коли з'явився вірус NotPetya, тоді ми взагалі щось почали думати про кібербезпеку. Загальний стан кібербезпеки у нас дуже сильно залежить від компаній. Тобто, так, є компанії, котрі про це думають, є компанії, котрим все одно. Якщо брати на державному рівні, ми зараз бачимо дуже непоганий розвиток Держспецзв'язку як регулятора для об'єктів критичної інфраструктури. Ми бачимо появу CERT.ua. Його відкривали три президенти, але нарешті він запрацював. У нас дійсно запрацював. І дуже цікавий момент у тому, що бізнес, наприклад, дуже не любить звертатись до CERT.ua, тому що так, ну, ось в мене були клієнти, котрі казали, ми не звернемось до CERT.ua, бо на нас прийде податкова. Я на них дивлюсь, кажу, а де зв'язок? Тобто, хлопці, ну, хоч якось поясніть, де зв'язок, але, ну, ось це дійсно наша реальність. Тобто, ми зараз крокуємо до поліпшення кібербезпеки. Тобто, ми не можемо зараз описати, який в нас стан, тому що дійсно йде війна, і ми не можемо на це не робити якісь певні поправки. Але ключове, у нас дуже мало викладачів, котрі викладають кібербезпеку. Знов таки, як я казав зі сцени, основа кібербезпеки – це IT. І, на жаль, в нас проблеми з гарними спеціалістами в IT. В нас проблема з тим, що ось ми дуже часто стикаємось під час аудитів, що головний супротивник проведення аудиту з кібербезпеки – це IT-директор. Тому що під час аудиту, звісно, з'ясовуються якісь певні недоліки, тощо, які, по суті, мав виправити він. І ось тут є, ось ділиться на дві категорії. Так, є IT-директори, котрі можуть спокійно зайти до власника бізнесу і сказати, слухай, ну, я не можу все знати, так, дійсно, провтикав. А є, котрі будуть сидіти на своєму місці і супротивитись будь-яким діям, котрі можуть виявити якісь його недоліки. Справді, фраза, як ми реагуємо на кібератаки, на жаль, ми на них реагуємо, в принципі, також, як і весь світ, так, нас зламали. Тобто, ми на них реагуємо по факту. Тобто, да, є компанії, в котрих дійсно там є SOC, є CM, котрі бачать, що їх атакують, і починають оперативно реагувати. Але таких компаній дуже мало. У більшості своїй, так, ми бачимо, нас зламали. Да, ну, зламали, добре. Або там, да. Але за рахунок того, що є розвиток зараз саме кібербезпеки, все-таки вже є поняття, що таке фішинг. Дуже багато фільтрується фішингових листів, відбувається блокування фішингових листів. Тобто базове реагування вже є. Але загально сказати, що в Україні там був якийсь підйом розвитку SOC чи CM-систем, да, котрі дозволяють моніторити ці атаки, на жаль, ні. Ви знаєте, події дуже важливі, але дуже важливо на них запрошувати молодих фахівців або молодих спеціалістів, в тому числі IT, не тільки кібербезпеки, для того, щоб вони розуміли роль кібербезпеки, наприклад, при побудові IT-інфраструктури. Дуже важливо запрошувати бізнес, тому що, на жаль, більшість заходів, вони спрямовані, ну, конкретно там на кіберфахівців, да? Але всі фахівці з кібербезпеки, вони, ми так один одного знаємо і непогано знаємо. А необхідно це прививати вже айтішникам, необхідно це прививати бізнесу. Це те, що ми говорили зі сцени, так, щоб бізнес розумів, для чого йому необхідна кібербезпека. Так, такі заходи важливі, але вони важливі для різних шарів аудиторії, а не тільки, наприклад, для спеціалістів з кібербезпеки.